З прийняттям законопроекту про дерегуляцію Держгеокадастр зміниться, а перешкоди у земельних відносинах ліквідуються. Хто буде відповідати за розподіл та контроль земель? Землі державної власності за межами населених пунктів будуть передані у розпорядження ОТГ. Вводиться контроль за екологічними порушеннями та самозахватом ділянок. Вводиться страхування відповідальності виконавців землевпорядних робіт. Скасовується державна експертиза землевпорядної документації. Законопроект 2194 перетворить Держгеокадастр на прозору сервісну службу.